Зараз розпакування такої каструлі Сімакс. Ця каструля для запікання призначена. Також можна її використовувати як в мікрохвильовці, так і в духовці. Як бачимо, так вона запакована в таку картонку. Це таке заводське пакування. Думаю, краще була б запакована в коробку. Але чомусь вони так запаковують. Так, об'єм цієї каструлі 2,8 літри. Виготовлена вона з боросилікатного скла. Це означає, що вона досить стійка для, до різних режимів температури. Як бачимо, від мінус 40 до плюс 300. Як бачимо, пише 10 років гарантії, хоча, в принципі, це гарантія, якби така, якщо ви її розіб'єте, звичайно, ніхто її міняти не буде. Купити таку каструлю ви можете за посиланням під цим відео в інтернет-магазині «Розетка». В принципі, вона вартує своїх грошей. Вона досить якісна.